Судний тиждень для AstraZeneca. Чому пів Європи тимчасово припинили щеплення британським препаратом? І чи така страшна ця вакцина, як її малюють? Тарифи сльозам не вірять. Чому українці знову отримують золоті платіжки? І чим нам усім загрожує весняне виверження комунального вулкану? 7 років без Криму. Чи можна було зберегти півострів? Хто в Києві віддавав наказ повернути військові літаки на аеродроми? Ексклюзивні інтерв'ю з очевидцями, які були в осередку кримських подій. «Спіймай мене, якщо зможеш», як карантин спровокував хвилю квартирних крадіжок і розв'язав руки злодіям, та як вберегти своє житло. Цар балкони, як українці добудовують собі хороми розміром із квартиру, і яку небезпеку це несе для всього будинку. Неділя, вечір, час подробиць тижня. Я Олексій Ліхман, вітаю вас. Кількість хворих, госпіталізованих і смертельних випадків уже не просто лякає, вона шокує. Коронавірус цього тижня настільки розійшовся, що почервоніла навіть столиця, а разом з нею ще 6 регіонів. У лікарнях, які приймають ковідних хворих, закінчуються ліжка. Тож влада на місцях почала діяти. І з п'ятниці суворий карантин оголосили у Львові, від суботи у столиці. Та все ж більша частина України, попри те, що її вже охопила третя хвиля пандемії, живе звичайним життям. Чому українці нехтують небезпекою? Як карають порушників карантину? І що означає локальний локдаун? Олександр Васильченко все розкаже. Знову ковідні антирейтинги, 15 тисяч плюс щодоби. Знову заповнені лікарні і знову карантинне перефарбування. Це коронавірусна ситуація цього тижня. Ще на його початку в уряді закликали місцеву владу діяти. У нас продовжує працювати адаптивний карантин, а це означає, що місцева влада має право посилювати карантинні обмеження. Тому я закликаю місцевих керівників не чекати якихось вказівок, а приймати необхідні рішення. І першим необхідні рішення прийняв Львів, бо ситуація з сусідніми вже червоними Прикарпаттям та Закарпаттям стає критичною. Якщо ми ще говорили 2 тижні назад, майже 3 тижні, що в лікарнях перебувають 1100 хворих одночасно, то зараз ми говоримо, що в лікарнях є майже 2300 пацієнтів одночасно. Тож львівський мер, який був категорично проти січневого локдауну, тепер думку кардинально змінив. Починаючи з п'ятниці, з 19 березня і до 28 березня ми вводимо на території Львівської об'єднаної громади жорсткий локдаун. А від суботи, 20 березня, на жорсткий карантин пішла і поки що помаранчева столиця. Ці обмеження ми запроваджуємо на 3 тижні до 9 квітня включно. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи, щоб наражати на безпеку життя людей. І у Львові, і у Києві обмеження фактично однакові. Торговельно-розважальні центри на замку, на масові зібрання табу, кіна не буде. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі та студенти або на канікулах, або на онлайн-навчанні. До речі, перевести людей на дистанційку місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені кажеться, вже як-то... Ну, приїлося, так скажу. Ужгород вже закрився, Франківськ, ну, тобто, якщо для зради справедливості хоча б, зважаючи на те, що кількість захворюваних зростає, то, мабуть, цьому є сенс, хоча шкода приватних підприємців, ну, тобто, людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. Та все ж закрили не всіх. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Кафе, ресторани гостей не прийматимуть, але можуть готувати на винос. Перукарні і салони краси можуть приймати клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів, та спортивних залів. Але навіть такі обмеження з поблажками вже викликали протести. На вулиці Львова та Києва вийшли обурені підприємці. Шум від акцій почули навіть на Банковій. Максимально підтримати бізнес міські влади
влади закликав президент. Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%, збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки не спинити. Тож дотримуватися обмежень закликають усіх. Медики звертаються до людського сумління. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Урядовці апелюють до перспектив. Чи буде локдаун для всієї країни? Це залежить тільки від нас з вами і від наших дій. Якщо ми всі будемо ретельно дотримуватись протиепідеміологічних досліджень, якщо ми зменшимо соціальні контакти, то локдаун буде не потрібен. Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в Червоних, Чернівцях та Івано-Франківську поки зупинити, приміром, весільні гуляння не може ніщо. Поліція навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти, а ще крім столиці у червону зону потрапляє Одеса. Місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. От і цими вихідними одесити розважалися як востаннє. На користь пандемії зіграли цього тижня ті, хто намагається заробити політичні бали на роздмухуванні антивакцинних настроїв. Тимчасове припинення використання AstraZeneca в Європі деякі політики використали наповну, аби залякати людей. Євросоюз із препаратом розібрався, і щеплення там поновили. А от у нас, як у тому анекдоті, ложечки знайшлися, але неприємний осад залишився. Давайте розберемося, хто й чому влаштував судний тиждень для AstraZeneca, і чи така страшна ця вакцина, як її малюють? Якщо мені запропонують щеплення AstraZeneca, я, звісно, його зроблю. Коли дійде моя черга, я з задоволенням вакцинуюся AstraZeneca. Такі оптимістичні вакцинні обіцянки президент Франції та міністр охорони здоров'я Німеччини роздавали наприкінці лютого. А буквально через кілька тижнів люди почули від них зовсім інше. Ми ухвалили рішення тимчасово призупинити щеплення AstraZeneca. Уряд Німеччини тимчасово призупиняє вакцинацію сироваткою AstraZeneca. Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Норвегія, Данія, Швеція, Нідерланди, Болгарія, Кіпр та Люксембург. На початку цього тижня більше 10 країн ЄС поставили вакцинацію сироваткою AstraZeneca на паузу. Через повідомлення про утворення тромбів у кількох десятків людей, які отримали щеплення. У Німеччині, наприклад, де препаратом вакцинували більше мільйона громадян, зафіксували 13 випадків тромбозу вен. Переважно у молодих жінок. Троє людей померли. Людей, які отримали щеплення AstraZeneca і довше, як 4 дні після нього, відчувають сильний головний біль або помічають на шкірі червоні цятки, які свідчать про крововилив, звернутися до лікаря. Зв'язок між тромбоемболією і щепленням терміново взялися шукати фахівці Європейської агенції з лікарських засобів. Ми дійшли висновку, що ця вакцина безпечна і дієва. Використання цього препарату не підвищує ризику тромбоемболічних ситуацій. Тим не менше, під час вивчення даних ми побачили кілька рідкісних, але серйозних випадків порушень згортання крові. І на даний момент не можемо повністю відкинути їх зв'язок із щепленням. Паралельно німецькі та норвезькі вчені висунули власну гіпотезу. У деяких людей вакцина може провокувати вироблення специфічних антитіл, які в свою чергу активують тромбоцити. Важливо сказати, ми вже знаємо, як терапія допомагає у таких випадках. Ми знаємо, як відключити цей механізм. Наразі у більшості країн ЄС, які призупиняли вакцинацію AstraZeneca, знову щеплюють цим препаратом. А лідери держав знову закликають людей імунізуватися і роблять ін'єкції перед телекамерами, як, наприклад, французький прем'єр Жан Кастекс. Я взагалі нічого не відчув, а я чутливий до ін'єкцій. Браво! Зробити щеплення пообіцяли прем'єр Італії і канцлерка Німеччини.
Так, я зроблю щеплення AstraZeneca. Почекаю, коли дійде моя черга, і зроблю. Чи вдасться тепер, після суперечливих заяв і пауз вакцинації, відновити довіру людей до щеплень – велике питання і критично важливе. Адже зараз Європу накриває третя хвиля пандемії. В Україні, незважаючи на ковідний євродемарш, щеплення не припиняли ні на день. На рівні України поки що підстав для того, щоб зменшувати вакцинацію AstraZeneca, я, чесно кажучи, не бачу. Від нашого МОЗу також я цієї інформації не отримував. Сьогодні в Україні встигли вакцинувати більше 100 тисяч людей. До листа очікування записалися ще майже 300 тисяч, поки їх колотимуть ковішилдом. Це єдина вакцина, яка є в Україні. В МОЗі запевняють, індійська сироватка ідентична британській. А от в лікарів думки різняться. Ми можемо ставити знак «дорівнює», так, оскільки ви знаєте, Канада і Велика Британія отримує вакцину ковішилд, виробництва AstraZeneca з виробничих площ Serum Institute в Індії. AstraZeneca не контролює цей завод, це не є виробництво AstraZeneca, це методика AstraZeneca. В інтернеті можна знайти інструкції до ковішилду, до AstraZeneca. В одних варіантах вони геть сходяться, в інших варіантах ми все ж таки бачимо трошки різний склад. То чи може сироватка, якою імунізують українців, спричиняти тромбоз? Лікарі цього не відкидають, але пояснюють, таке може спричинити будь-яка інфекція, яка є в організмі. Та все ж, таких випадків у нас не фіксували. В Україні було зареєстровано два серйозних побічних ефекти внаслідок вакцинації. Це були алергічні реакції. Одна з реакцій описана як анафілактичний шок, але через півгодини після спостереження надання допомоги пацієнтка була виписана додому. Найпоширеніші побічні ефекти ковішилда – головний біль, свербіж, відчуття лихоманки, біль в суглобах і м'язах. Всього 455 незначних побічних реакцій. 455 на 92 тисячі вакцинованих. Це 0,5%. Такий ж самий відсоток, як при будь-якої рутинної вакцинації. Цю статистику потрапили і мої колеги. Анна Філь днями отримала першу дозу ковішилда. Каже, стан погіршився за кілька годин після уколу. Почала боліти тільки рука, але так, не дуже сильно, просто наче тягне м'яз, наче там щось важке підіймаєш. Ось. Так було до вечора і, в принципі, більш-менш нормально. Потім вже на вечір спочатку почався озноб, я відчуваю, що мені холодно. Потім почала рости температура, було десь 37,5. Вище 38 підскочила температура і в іншого колеги Івана Сірецького. І збити її непросто. Дійшло вже до позначки 38,5 на градуснику. Дуже ламало тіло, велика слабкість була. Жар знижуючи, не сильно збивали температуру і так тривало впродовж цієї ночі. Загальний ослаблений стан тримався ще добу. Про це, кажуть колеги, лікарі попереджають до щеплення. До слова, цього тижня медиків звільнили від відповідальності за побічні реакції. Тепер це клопіт держави. Медичні працівники звільняються від відповідальності у разі, якщо діють згідно інструкції по застосуванню таких вакцин. І друге, Кабінету міністрів в двохтижневий термін розробити підзаконні акти, які дозволять державі сплачувати людям компенсацію у разі виникнення ускладнень від вакцинації. Та вакцинований ще не означає на 100% захищений, бо ін'єкція – це ще не імунітет до ковіду. Ви все одно можете його підхопити, як, приміром, головний санлікар країни Віктор Ляшко. Однак… Людина, яка щеплена, вона може захворіти і вона може переносити вірус, але вона хворіти буде легше. Як стверджує виробник, сироватка ковішилд має таку ефективність. Щодо запобігання тяжкого перебігу 100%, щодо уникнення захворення, вона дорівнює, перевищує 70%. Та все ж, задля власної безпеки, перед тим, як іти на вакцинацію, зробіть аналіз крові, зокрема, і на її згортання. А якщо відчуваєте, що імунітет ослаблений, чи вживаєте ліки, які впливають на імунну систему, одразу кажіть про це медикам. Інна Томіна, Тетяна Логунова, Сергій Коваль. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.
Дійсно, попри європейський вакцинний демарш, в Україні щеплень не зупиняли ні на день. Хоча з нинішніми темпами, а я нагадую, що за неповний місяць у нас вакцинували лише дещо більше, ніж 100 тисяч людей, колективний імунітет нам світить, ну, хіба що років за 20. А от загальноукраїнський локдаун може стати вже цьогорічною реальністю. Коронавірусну ситуацію навіть планують винести на найближче засідання РНБО. Цього ж тижня Радбез збирався, як завжди, по п'ятницям і відправив у санкційний локдаун політиків та бізнесменів. Санкції запровадили проти 27 топ-чиновників із команди Віктора Януковича. Червоні картки отримали колишній прем'єр Микола Азаров, екс-міністри оборони Павло Лєбідєв та Дмитро Саламатін, колишній головний освітянин Дмитро Табачник, генпрокурор Пшонка, кілька колишніх нардепів та кримських правоохоронців і політиків, які зрадили присязі. Відтепер усе їхнє майно та активи в Україні заморожені. Не забули і про самого Януковича. Він теж потрапив під санкції. У нас на сьогоднішній день є діючі укази і розпорядження Віктора Федоровича Януковича, в минулому президента України, який засуджений по 111 статті Державна зрада. Вирок цей вступив вже в законну силу. От було дано доручення всім органам державної влади проаналізувати всі нормативно-правові акти, які на сьогоднішній день є чинними, на предмет небезпеки національної безпеки України. Перепало і бізнесменам. Радбез запровадив санкції проти 19 компаній, які видобували нафту, газ та інші корисні копалини в Україні. От їх обвинувачують в отриманні ліцензій за заниженою ціною. В РНБО вже попередили, список цей не остаточний. У планах перевірити всіх, хто за останні 27 років отримували дозволи на освоєння українських надр. От Верховна Рада знову загрузла в землі. Причому надовго. Противники земельної реформи завалили своїх колег тисячами поправок. Тож увесь тиждень депутати розбирали цей завал, але встигли розглянути лише третину. Справа ця нудна. Тож обранці розважалися вже як могли. Переважно гралися з кнопкою. Тією, що унеможливлює кнопкодавство. Так старалися обдурити систему, що аж дим пішов. Іншого диму, загадковості, напускали члени «Батьківщини». Вони знову почали натякати на можливий політичний шлюб зі слугами. За всім цим уважно стежила наша Анна Каменєва. Коаліційні пристрасті під куполом. «Слуга народу» і «Батьківщина». Наскільки у них все серйозно? Фактично між «Батьківщиною» і «Слугою народу» вже є така неформальна коаліція, яка була скріплена голосуванням за бюджет, певними призначеннями. Тому в них такі, знаєте, як родина, але родина, в якій все складно. Натякнули на можливий політичний шлюб у самій «Батьківщині». А олії вогонь підлило й те, що «Слуги» вигнали з партії Олександра Дубінського за порушення статуту. Подейкують, раніше він погрожував, що за ним із монобільшості вийдуть ще 30 нардепів. Час показав, що це були чутки. Тим не менше, тоді не йшла мова виключення його з партії. Ну, подивимося ще тепер, чи будуть далі чутки. Опозиція. Офіційних пропозицій від жодної фракції про коаліційні перемовини не надходило. Пропозиція на столі у слуг. Так на це відреагувала лідерка «Батьківщини», а пізніше у кулуарах заявила. Ми чітко сказали про те, як треба поміняти сьогодні стратегію управління країною. Ми чітко назвали всі пункти, які треба проводити негайно, щоб рятувати економіку, фінансову систему країни, бюджет, а саме головне – життя людей. Якщо наші пропозиції будуть прийняті, ми до такої дискусії готові. Та, вочевидь, до дискусії поки не готові слуги. Я не можу там зрозуміти, на яких підставах ми можемо говорити про коаліцію, на основі чого ми можемо об'єднатися. І яблуком розбрату вже цього тижня стала земля. Тут невеликий законопроект. Нардепи планували швиденько завершити земельну реформу. Та парламентський бліцкриг накрився 3000 правок від опозиції. Люди, які працюють безпосередньо на землі, українські селяни з моєї рідної Одеської області, вважають, що це остаточний зашморг на їхній шиї стосовно будь-якої діяльності і можливості вести господарську діяльність на українській землі для простих українських фермерів. Загалом документ про передачу держземель на місця, а з ними і коштів. Та диявол ховається в деталях. Чинні договори про оренду, запевняють депутати, переглянути не
дозволять. Договори, які чиновник підписали на 49 років. Сьогодні середня орендна ставка, наприклад, у Полтавській області приблизно 11%. А договори чиновник заключив 5 років тому під 3%, тому що зменшений відсоток йому давали за це хабар. Поправка за поправкою і щоразу жовте табло і менше сотні голосів. Рада погрузла в землі. Опозиція непохитна, а слуги закидають їм правкотероризм. Вимагають кадрових призначень, які ми робити не будемо. Не буду я казати, це внутріпарламентська дискусія. Ми не будемо за правкотероризм жодну людину винагороджувати якимось чином. Тисяча поправок позаду, 2000 попереду. Нардепи так активно працювали, що аж дим пішов від пульту. Хтось казав, що давайте нічого не робити, хтось казав, давайте водою зальємо. Я коли почула, що давайте водою зальємо, отут у мене вже почалася паніка. Давно цю всю систему, яка стоїть у Верховній Раді, потрібно міняти, оскільки її встановлювали в далекому 2002 році. Міняти треба і через сенсорну кнопку. Її таки при великому бажанні обдурити можна. І депутати з'ясували, чим. Подушка для рук. Звичайно, і вона має функцію павербанку. Це в холодну пору року, просто вона нагріває. Жуйка, вона там на якийсь час, на одне голосування, вона поки її достають люди, так вона працює. А от як працює сам парламент? Із ухвалених рішень звернення в Конституційний суд. Депутати просять оцінити документ, яким збільшують повноваження президента, аби саме гарант призначав та звільняв голів НАБУ та ДБР після конкурсу і голосування в Раді. За останні 30 років за подібною схемою призначалися керівники СБУ і генеральний прокурор. Чи був колись в Україні незалежний від президента керівник СБУ і незалежний від президента генеральний прокурор? Відповідь – ніколи. Зверніть увагу, як сьогодні обирається керівництво ДБР. Спочатку була сформована конкурсна комісія, куди не війшов ніхто з незалежних експертів, ніхто від тих, хто пропонувала опозиція. Комісія була сформована виключно з представників «Слуги народу». Про що ми говоримо? Жодного ухваленого закону. Так парламент ризикував закінчити тиждень, але таки застрибнув в останній вагон і провів у п'ятницю аж два позачергові засідання. Креативний підхід монобільшості, поєднаний з турборежимом, призводить до того, що парламент працює дуже странно, дуже дивних форматах. У дивному форматі і за 10 хвилин ухвалили й закон, що звільняє виробників антиковідних вакцин від відповідальності без обговорень та альтернатив. А на скасування літнього часу голосів забракло, тож стрілки годинників цього року доведеться покрутити. Відволікання від нагальних потреб людей, там переведенням часу, там, ну, це сьогодні проблема, яку може вирішити сам Кабінет міністрів, або проблема відповідальності Міністерства охорони здоров'я за вакцину, яку вони завозять в країну. Це теж може вирішити Кабінет міністрів України. А проблеми, які дійсно турбують людей, тарифів, проблема підтримки бізнесу, вони залишились поза увагою. І залишаться ще мінімум на 3 тижні, бо депутати до 13 квітня під куполом не працюватимуть. Хіба на позачергові засідання можуть зібратися, аби було з чим і з ким? Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Дуже цікаво, як багато народних обранців після карантину повернеться в Раду зі свіжою засмагою, наприклад. Давайте з цього почнемо розмову з Альоною Шкрум, нардепом від «Батьківщини», та Олександром Качурою, одним зі «Слуг народу». Шановні, я вас вітаю. Дякую, доброго, що завітали. Доброго. Шановні наші слуги, задам питання, яке, напевно, турбує всю Україну. Чи не замало ви працюєте, чи не забагато відпочиваєте? Альона, ну от якщо, наприклад, Рада боїться перезаражатися коронавірусом, вакцинуйтеся вже, ми витратимо на вас 1000 вакцин, да? І ви будете сидіти, працювати в цей складний для країни час, у нас і війна, і пандемія. Чи не було так простіше? Я, мабуть, скажу не дуже популярну річ, але я все-таки її відверто скажу. Питання не в тому, як багато ми голосуємо, питання в якості того, що ми голосуємо. Да? От, наприклад, останній тиждень нам довелося
фактично затягувати розгляд двох земельних законів, дуже неоднозначних, дуже важливих, ми де кожна норма важлива. Да, і нас абсолютно не слухають. Тобто, якби, наприклад, прийняли там наші 10-15 поправок, то ми би швидко це проголосували, був би нормальний якісний закон. Тому, ви знаєте, тут питання про те, що ми голосуємо, а не те, скільки ми всього голосуємо. В турборежимі наголосували 120 законів, які ми тепер виправляємо. Ну, а щодо вакцинації, ну, я вважаю, що все-таки це питання страшенно обурює людей, бо коли вакцини доступні лише там для медиків і для народних депутатів, це ненормальна історія. Однозначно, нам треба прозорий, нормальний комунікаційний процес, звідки привезли вакцину, чи вона якісна, який відсоток її дії, і вона має бути доступна для всіх громадян, хто хоче вакцинуватися. Пане Олександре, що за графік роботи таке? Чому ви пішли на 3 тижні? Невідомо ще, скільки депутатів опиниться на пляжах Середземномор'я за цей час, чи де там зараз курорти працюють? Я сподіваюся, що наскільки все-таки закриті кордони. Вже і так лунають думки, що турборежим перетворився на якийсь гальмівний режим. Я особисто не є прихильником от таких канікул, але з іншої сторони, якщо весь Київ, всі люди йдуть зараз на карантин, то і депутати повинні теж, як приклад, це зробити. Тому що якщо буде Верховна Рада працювати, всі люди будуть знаходитись в карантині, це теж буде викликати занепокоєння і недовіру до тих карантинних заходів, які вводяться. Така маленька ремарка. Але люди, які йдуть примусово на карантин, вони втрачають гроші зі свого бізнесу, зокрема. А ви будете отримати зарплату в цей час? Я особисто під час карантинних заходів ті гроші, коли ми не працювали, хоча ми працюємо в комітетах, в округах, але ми розуміємо, що це не пленарні засідання, я ці гроші, як правило, перераховую на фонди благодійні, які займаються закупівлею масок, антисептиків, всього необхідного для боротьби з коронавірусом. Ми будемо збиратися на позачергові засідання. От про позачергові засідання я й хотів сказати. У вас, до речі, можливо, буде вже є для цього привід, можливо, ви і зберетеся. Я маю на увазі вчорашні події під офісом президента. Давайте глядачам нагадаю, про що я. От уявіть собі розбиті вікна, потрощені та обгорілі двері, описані нецензурщиною та залиті фарбою стіну і владні кулуари в диму від шашок. Саме так сьогодні виглядає офіс президента України. Після вчорашнього мітингу захисників Сергія Стерненка під назвою «Не чуєш, побачиш» спершу сотні активістів, які зібралися на Банковій, вимагали Стерненка негайно звільнити генпрокурора і главу МВС, відправити у відставку. Потім у хід пішли димові шашки, фаєри і балони з фарбою. Далі більше. Деякі пікетувальники намагалися підпалити офіс президента. Рятувальники вогонь вчасно загасили. Обгоріли лише табличка та одні двері. За попередніми підрахунками, навандалили мітингарі мінімум на 2 мільйони гривень. Одного найбільш агресивного активіста затримали. У МВС акцію протесту вже назвали провокацією. Пане Олександре, ви сьогодні спрогнозували, що Рада може зібратися з цього приводу на позачергове засідання. Так. А навіщо, у мене питання, якщо зараз, в принципі, час роботи правоохоронцям, які мають розслідувати, що ж сталося? В будь-якому випадку парламент повинен дати оцінку тим подіям. Якщо ми кажемо, що живемо в правовій державі, чи це можна назвати мирним протестом? Це не мирний протест однозначно. Чи повинна бути відповідальність за такі дії? Так, повинна. Я впевнений, що вся країна повинна знати ім'я, прізвище і по батькові людини, яка є замовником цих всіх ганебних провокацій. Тому ми будемо збиратися в парламенті, буде зареєстрована постанова. З завтрашнього дня ініціюємо ми з іншими народними депутатами збір підписів. Тому я не вважаю, що можна це питання замовчати і просто його пропустити. Ми повинні на парламентському рівні обговорити це питання і доручити правоохоронним органам відзвітувати, що це відбулося, щоб такого не було на майбутнє. Не можу не так. Категорично не погоджуюсь, насправді. По-перше, тому що коли у нас була критична ситуація в енергетиці, підвищували тарифи і не знали, що з цим робити. Рада не збиралася. Коли у нас зараз провал вакцинації, і люди не розуміють, звідки вакцина, коли буде інша вакцина і так далі, Рада не збиралася. А тут чисто історія підігріти ще більше політичними заявами, тут мають працювати, ви правильно сказали, правоохоронні органи, розбиратися, чи було замовлення, чи були люди, які порушували порядок, очевидно були, хто це замовляв, хто це провокував. А все інше в Раді – це чисто політика, яка буде ще більше розділяти суспільство. Я би просила слуг якраз не робити таких заяв, які провокують більше суспільство, трошки видихнути, відійти і зрозуміти, що підстава для того, що відбулося, я не підтримую результат, але підстава – це все-таки провалена судова реформа і невиконання судових якихось змін. Якраз ті, хто провалили реформу, мені так здається, вони підігрівають ті настрої, які відбуваються, тому що справа Стерненка, щоб це чули всі громадяни зараз, вона була відкрита і була вручена підозра Стерненку за часів попередньої влади. А зараз попередня влада, вона підтримує цю акцію. Абсурду просто. Давайте не будемо все ж таки заглиблюватися в цю тему. Хотів у вас запитати про оті чутки, що ходять вже не перший місяць, про ваше можливе об'єднання. Чи володієте ви якоюсь інформацією, все ж таки може бути об'єднання «Слуг народу» «Батьківщини» чи ні? Дуже коротко, прошу.
офіційно пропозицій таких не надходило, я не володію такою інформацією. Ми як голосували за правильні речі, там антиковідні, антипандемія, соціальні питання, ми так і будемо продовжувати голосувати. І так, як не голосували з тим, що ми не погоджуємося, можуть знайтися точки зіткнення між вами та Батьківщиною? В цьому зараз немає необхідності, тому що і де-факто, і де-юре монокоаліція існує, і ключові законопроекти, такі як, наприклад, закон про референдум, бюджет, набирають 226 і більше голосів. Тому в цьому немає необхідності, після того, як але ви вигадали, добре, як можна обдурити сенсорну кнопку. Нас це взагалі ніхто не може не запитати, про це як не працює говорить сенсорна кнопка і скільки ви вже встигли на кнопку. Сенсорна кнопка працює на відтик пальця або на будь-який теплий предмет. Я точно це робив не для того, щоб кнопкодавити, а взагалі чого? Вказати ну, а на недоліки системи. Ви навчили інших кнопкодавів, сенсорна як кнопка, можна вона працювати? Була розроблена 18 років тому. Тому я впевнений, що ми повинні от всі такі недоліки виявляти і боротися з кнопкодавством. Ми, по-перше, ввели кримінальну відповідальність за кнопкодавство, а по-друге, ми повинні тепер підвищувати і політичну культуру тих депутатів. Тому я закликаю всіх звертатись до своїх депутатів, яких ви обирали, і говорити про те, що це ганебне явище, яке не зрозуміло. Потрібно. Я дякую вам за цю розмову, друзі. Альона Шкрум та Олександр Качура дякую відповідали дякую на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Тарифи сльозам не вірять. Чому українці знову отримують золоті платіжки? І чим нам усім загрожує весняне виверження комунального вулкану? Цар-балкони. Як українці добудовують собі хороми розміром із квартиру? І яку небезпеку це несе для всього будинку? Крихітка на мільйон лайків. Як кілька фото восьмирічної дівчинки зійняли недитячий скандал? І хто втягнув дитину в пікантний бізнес для дорослих? Спіймай мене, якщо зможеш. Як карантин спровокував хвилю квартирних крадіжок і розв'язав руки злодіям, та як вберегти своє житло. Обіцяного комунального дива не сталося. Українці отримали платіжки за ЖКГ і зрозуміли, нас уже двічі від початку року пошили в дурні. Обіцяного зниження тарифів не те, що не сталося. Навпаки, вони збільшилися порівняно з минулим місяцем. Хто винний у цьому? І коли припиниться випробування нашого терпіння золотими платіжками? Світлана Шекера шукала відповіді. Непідйомні тарифи знизимо. Таке в уряді пообіцяли в січні, після тотального комунального подорожчання і протестів. Бо з нового року дорогим стало все – і опалення, і електроенергія, і вода. Приборкати ціни вирішили частковою компенсацією за електроенергію і держрегулюванням на газові розцінки. Вручну зафіксували ліміт – 6,99 за куб. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище, ніж 6,99 копійок за куб, постачальники газу не зможуть піднімати ціну. І від цього українцям буде сама користь, казали в уряді. І навіть порахували. Цифри в платіжках за лютий мали зменшитися в середньому на 30%. У грошовому еквіваленті це десь менше на 500 гривень. І буде складати приблизно 40% від мінімальної, від сьогоднішньої мінімальної зарплати. Та цього тижня вони прийшли, платіжки за лютий. І комунальну арифметику люди збагнути не можуть, бо їхні очікування та міністерські обіцянки ніяк не складаються. Харків'янка Лідія Трохимівна йде з пошти, де щойно заплатила за комірне. Показує свої платіжки. От у мене йде отоплення. Так, отопление 4199. Две комнаты. Я вот это за это плачу. 4199. Колишня вчителька англійської має 3 тисячі пенсії і майже 4,5 тисячі повинна сплачувати за комуналку. На субсидію не претендує, бо в квартирі зареєстрований син. Та жінка все ж усміхається, каже, який не який, а вихід знайшла. В ноябрі місяці кожен рік йду в теплосеть і заключаю з ними договір, що я буду оплачувати весь рік. Це дуже мене виручає. 1300 я вчора заплатила. Вот, но я буду платить июль, август, сентябрь, октябрь 1300. Така собі реструктуризація боргу, а він, до речі, зараз рекордний, бо не всі такі сумлінні, як пані Лідія. Українці завинили за комірне 81 мільярд гривень. Це вдвічі більше, аніж сума закладена на субсидії в державному бюджеті.
Люди не просто не платять, тому що не хочуть, вони не платять, тому що у них вже грошей немає. Та повернімося до нашої героїні. Пані Лідія 2300 віднесла за комуналку. З тим, що залишилося, жінка чимчикує до аптеки. Купує найпростіше – заспокійливі та серцеві препарати. От настойка боярышника, настойка пустирника, настойка валеріани. 29 гривень. І дорогих ліків ви не купуєте? Так. Да. Тетяні Кокарєвій пощастило більше. Від держави вона таки отримує субсидію. Моя субсидія – 1500. У лютому за опалення сума в платіжці менша на 600 гривень. Та все одно після сплати комірного в жінки залишається вільних аж 900 гривень. Майже всі розписані до копійки. І майже всі на ліки. Вот это лекарство, которое мне нужно прокапаться 3 рази в году. Вот тут заложено денег только 2500. Тож у холодильнику не густо. Вот еда. Каструлька з борщом і сковородка з макаронами. Якщо раніше я могла свиную голову собі на місяць купити і з неї мудрити щось кушати, а тепер покупаємо скелет курочки, отварюємо, ну на неділю вистачає. От так от і живемо. Жінка підгодовує зерном голуба Гошу, який прилітає на підвіконня. Іди, Гошенька, іди кушай, іди, мальчик хороший мой. Да 3 у мене, да? Да, старий друг. Собі ж, каже, інколи може дозволити трохи гречки. Я состою в обществі інвалідів, кілограм в місяць гречки дають. Так що я її розтягиваю, мені цього достатньо. Селяни жаліють міських, кажуть, вони комунально вільніші, відносно. Сміються, як захочуть, то можуть і взагалі вимкнути опалення. Та насправді економити не дуже то й виходить. Та як економ, на одинички стоїть все время, та й все. Холодно, тепло, оділись, розділись, валянки обули. А ось ж потепліло, то ще нічого нормально. А коли морози одівалися, гаотявшу. До речі, саме морозами в уряді й пояснюють високі цифри у платіжках за лютий. Мовляв, і газу більше пішло, і електроенергії. Та в Марії Йосипівни свої розцінки. За опалення будинку платить 6 тисяч гривень щомісяця. Каже, за лютий сума прийшла таки трохи менша. Діти 4,5, по-моєму, тисячі заплатили. Виходить, що ви цього зниження і не відчули особливо там, так? Звісно, ні, та, звісно, ні. Не відчули. Якби було по 4, по 3,50, було б, може, трошки легше. Ну, от, так от і живемо. А цей чоловік із Сумом дивиться на свій двоповерховий будинок. Половину зробив власними руками. Тепер думає, як обігріти будівлю. Я починав будувати дім, коли... Ну, в общем-то, газ еще стоил 30 копеек. Ну, в течение 25 лет дом построил. А теперь, конечно, очень большие трудности с оплатой, конечно, газа и электроэнергии. Чоловік отримує пенсію, ще й працює. Та суми за тепло космічні, тож Валерій Васильович викручується, як може. Другий поверх закрив, а на першому опалення вмикає лише ввечері. Ми зараз, в общем-то, не пользуємося вторим етажом, пользуємося тільки першим етажом і платимо десь около 4 тисяч за газ. Кабмінівська знижка на газ діятиме ще 10 днів. Далі ціну знову відпустять у вільне ринкове плавання. І якою вона буде, в уряді сказати не беруться. Єдине, у квітні обіцяють українцям річний контракт на газ. Це коли можна буде купити паливо на рік уперед. Та за якою ціною? Її в Кабміні ще не склали. А от на зниження вартості електроенергії і сподіватися не варто. З квітня вона залишиться незмінною. Гривня 68 за кіловат. Без пільг. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Влада має відповісти за тарифне шахрайство, вважають в опозиції. Ось як прокоментував цю та інші теми Юрій Бойко. 80 мільярдів задовженості людей за комунальні услуги – це реальний кризис. І вирішити його можна тільки кардинально. Треба дати возможность украинский газ продавать населению, дать возможность энергию энергоатомов доступную продавать людям и не устраивать этой перепродажи коррупционной, которую мы видим сегодня происходит. Когда люди получат нормальные платежки, они будут платить. Почему мы боремся против этого законопроекта? Потому что он дает возможность скупить землю иностранным компаниям. Это ключевое. И наши фермеры могут остаться без работы, а, соответственно, люди в селе без работы, потому что они не обладают таким финансовым ресурсом,
как крупные международные холдинги, у них нет такого доступа к кредитам, и они, естественно, будут в этом отношении уязвимы, и мы боремся за них. Решение о карантине и степени его жесткости должно приниматься специалистами на базе статистики и информации, которая есть. И политика задача – это помочь людям в условиях этого карантина. То есть проголосовать изменения в бюджет для выделения дополнительных денег, сделать какие-то налоговые льготы бизнесу, сделать налоговые льготы предприятиям, которые тоже страдают, поддержать логистику. Про них вже знімають фільми, пишуть книжки і навіть складають анекдоти. Ви не здогадаєтеся, це про українські балкони. Для наших людей вони стали і зоною відпочинку, і сушаркою, і складом для шин, велосипедів, санок та цибулі в панчохах. Та от найнахабніші примудряються так перебудовувати свої балкони, що вони стають більшими за самі квартири. І тут уже не до жартів, бо такі прибудови є загрозою для всього будинку. Наш Богдан Вербицький склав рейтинг цар балконів у Києві, а Світлана Чернецька в Лондоні показала їх британським архітекторам. Про безжальну балконну красу. Далі. Легендарна балконна архітектура по-українськи. До нас їдуть західні дослідники міста для того, щоб подивитися на цю творчість. Про неї знімають фільми. Ці хаотичні імпровізовані балкони ненависні багатьом стали своєрідною знаменитістю України. Та пишуть книжки. З київськими балконами це прям очень... Це якийсь особий жанр архітектури? Так, кожен робить, що хоче, як хоче і де хоче. Цей жанр – архітектурна анархія, а її перлини – цар-балкони. Балкон – огороджений майданчик, який виступає та слугує для відпочинку влітку. На балконі у себе відпочиваєте? Ні. А що у мене дуже маленький балкон. На балконі ні, не відпочиваю. У мене не обладнаний балкон для відпочинку. Чому так? Бо балкони у нас не місце відпочинку, а скоріше склад – підсобка. Тут тобі і старе взуття, і посуд, який просто шкода викинути, ну а ще книжки, коробки та навіть штучна ялинка. Ну не в квартирі ж це все зберігати. А так є цілий балкон, до того ж засклений. А якщо за проєктом його немає, не біда. Можна добудувати. Ось власник звичайної готельки вирішив погратися з геометрією і площу помножив на зухвальство. Він построїв там собі кімнату, а балкон ще не достроїв. Тобто ця конструкція лише продовження кімнати, а балки – зародок балкону. Споруді цій уже понад 10 років, і весь час вона наводить жах на сусідів. Пані Тамара, приміром, із під'їзду завжди виходить бігцем. Вообще страшновато, конечно, такой здоровый, не знаю, сколько там квадратов получается. Просили снести, он не снес, потом умер, потом не знаю что. А потом были суды. Судились, наверное, лет 5, наверное, если не больше. Ну, за балкон, что незаконно построен. Теперь же его... Она его продала, эту квартиру, да и все. Вона – це сестра головного архітектора надбудови. Ми намагалися поговорити із новими власниками квартири, та дверей нам не відчинили. Як надбудова впливає на будинок, видно неозброєним оком. Плити під нею вже почали тріскатися, навіть арматура оголилася. Люди не роблять, якщо у них є заборона законом, так, або якимось правом, і вони будуть покарані, тобто будуть санкції, який сенс наражатися собі на зло. Другий варіант – вони не хочуть, або немає ніякого сенсу. Відповідно, все решта – от тому вони і роблять. У столиці, що ближче до центру, то балконні фантазії хворобливіші та нахабніші. Разом із колишнім заступником головного архітектора Києва Віктором Глебою ми вивчаємо столичні двори. Цей цар балкон із мансардою – альтернатива балкону на Лісовій. На вигляд вони, звісно, різні, втім принцип той самий. Перекриття забетоноване аж туди, наскрізь будинку. Тому все навантаження йде на стіни, на підвал будинку, який не передбачав таких навантажень. А навпроти цар балкону – цар надбудова. Триповерховий будинок вирішили зробити п'ятиповерховим. Бачите, як все перекосило. Бачите, як цей будинок просто розчавлений. Просто він розплющений за рахунок тиску. Надбудови, прибудови, цар балкони – це все стало візитівкою історичного Києва. Ось пасаж на Великий Васильківський. Пам'ятка архітектури,
Зверху цар мансарда, незаконна внизу, незаконний цар балкон, незаконна оренда, незаконна прибудова, незаконна парковка. Тепер трошечки розвернемось на Хрещатичок. Давайте повертатись. Давайте цар Козирьок подивимося. Один цар Козирьок. Ось другий цар Козирьок. Та навіть цар балкон із цар ліфтом та цар офісом. Ну, ви знаєте, тут важко сказати, чи воно висить, чи воно ж все-таки в конструктивному плані опирається або стоїть на оці колоні. Деформації йдуть дуже серйозні. Більшість таких прибудов – офіси. Ось, приміром, зірка балконного ансамблю. До другого поверху доліпили балкон, який стоїть на шести опорах. Під ними дворик і гараж. Але навіщо взагалі таке будувати? Власники нам не відповіли. А соціолог Алла Петренко-Лисак пояснює, це демонстрація статусу, помножена на відсутність відповідальності і смаку. І вона демонструє свою буржуазність, свою от заможність тим, що вона ще собі дозволить прихопити, бо їй от вважається, що недостатньо тої частини простору, яким вона володіє. Вона не відчуває відповідальності за це. Про нашу народну безвідповідальну творчість навіть документальний фільм зняли «Вхід через балкон». Алла, до речі, героїня стрічки. Знімали безпосередньо на самих балконах. Тобто це, звісно, була весела історія, коли вся, ну не вся, а там можлива кількість знімальної групи заходила на балкони 1.5 на 2 метри. Радянські люди любили імпровізувати. І попри протести архітекторів, що балкон – це місце для свіжого повітря, вони перетворювали його на підсобку. Нічого подібного навіть уявити не можна у центрі Лондона. Тут що не будинок, то історична пам'ятка. Хоча і сучасних багатоквартирок теж чимало. Але жодної самодіяльності у британській столиці не стерплять. Тут навіть на заміну старих вікон треба просити дозвіл. Я попросила двох лондонських спеціалістів прокоментувати кілька київських надбудов. Це просто обурливо, що люди роблять. На вигляд доволі потворно, якщо відверто. Крістін Півер, архітекторка, каже, для найменшої зміни зовнішнього вигляду будинку їй треба пройти всі кола бюрократичного пекла. У Лондоні така добудова точно була б розібрана, та ще й довелося заплатити штраф. Я не знаю, як працює система дозволів з перепланування в Україні, але така надбудова геть не відповідає стилю будинку. Чи хто що хоче, те й робить. У Лондоні чиновники перевіряють усі найменші деталі. Чи пасує добудова будинку, які матеріали будуть використовуватися і як це позначиться на вигляді всієї вулиці. Тож цей балкон із тріском провалився за всіма критеріями. Та найголовніший критерій – безпека. Марк – консультант із планування. Він саме той, хто перевіряє документи на відповідність усім правилам. Я б дуже переживав щодо безпеки такої конструкції, бо здається, що може обвалитися в будь-яку мить. Це мене більше непокоїть, аніж естетика. Хоча й тут проблема. Вигляд, ну, дуже дивний. Тут теж питання до безпечності конструкції, але головне, що за всім цим безладом ховається надзвичайно красивий будинок. І якби він був у Лондоні, то він би перебував під охороною як пам'ятка історії. Якщо хочеш володіти таким гарним будинком, то маєш бути відповідальним. І це стосується не лише Лондона, а найглухішого села. Навіть на встановлення кондиціонера на фасад має бути дозвіл. Самовільні перепланування не пройдуть, бо точно знайдеться сусід, який поскаржиться. А потім місцева влада скаже розібрати новобудову, а це коштує грошей. І крім того, відновити первісний вигляд будинку – це теж дорого. А за наругу над історичною спорудою можна й до в'язниці потрапити. Ось погляньте, як виглядають балкони в центрі Лондона. На жодному не побачите навіть білизни, бо це і не естетично, і суперечить правилам пожежної безпеки. Максимум, що дозволено на балконі – вазони та стіл зі стільцями. Чи є в Україні подібні вимоги? Аби дізнатися, як балкони в Києві контролюють, ми звернулися із запитом у КМДА. Нам відповіли письмово. Надіслали витяг із державних будівельних норм, у яких ані слова про фасади. Питання проєктування, реконструкції і капітального ремонту, зокрема окремих квартир, надбудованих, вбудованих і прибудинкових приміщень, регулюється державно-будівельними нормами про житлові будинки. Але органи, які їх контролює,
Нема. Центральний орган Державна архітектурно-будівельна інспекція розказує, так у нас же децентралізація. Все передано на місцевий рівень. Місцеві пишуть, да нічого не передано. Тож питання цар-балконів так і залишається у підвішеному стані. Богдан Вербицький, Світлана Чернецька, Сергій Килимник, Юрій Романюк та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Хто залучає наших дітей у пікантний бізнес для дорослих? Та як карантин спровокував хвилю квартирних крадіжок і розв'язав руки злодіям? Ці та інші теми у нас попереду, але після реклами. Років без Криму. Чи можна було зберегти півострів? Хто в Києві віддавав наказ повернути військові літаки на аеродроми? Ексклюзивні інтерв'ю з очевидцями, які були в осередку кримських подій. Крихітка на мільйон лайків. Як кілька фото восьмирічної дівчинки зійняли недитячий скандал? І хто втягнув дитину в пікантний бізнес для дорослих? «Спіймай мене, якщо зможеш». Як карантин спровокував хвилю квартирних крадіжок і розв'язав руки злодіям, та як вберегти своє житло. Без вакцини – на вихід. Що таке паспорти імунізації і чому, щоб виїхати за кордон, необхідно буде отримувати візу в лікаря? Війна за шафран. Хто полює в українських горах на найдорожчу приправу в світі? І чому крокус може стати карпатською червоною рутою? Це подробиці тижня. Ми повернулись у прямий ефір. У світі запахло новою холодною війною. Лідери США та Росії влаштували бій важковаговиків. Джо Байден назвав Володимира Путіна в інтерв'ю американському телеканалу «вбивцею». Володимир Путін у відповідь побажав здоров'я, пригадав дитячу дражнилку та відкликав посла. А ще запропонував Байдену подискутувати у прямому ефірі, та в Білому домі вже відмовилися. Вже очевидно, що це новий виток російсько-американських відносин. Байден попередив, що Путін відповість, якщо буде доведено, що Росія втручалася в американські президентські вибори минулого року. Крім того, у ЗМІ анонсують уже наступного тижня нову порцію санкцій проти Кремля. Як відбувався обмін люб'язностями між президентами, подивіться самі. Ви ж знаєте Володимира Путіна. Думаєте, він вбивця? Угу, я так думаю. А яку ціну він має заплатити? Він заплатить свою ціну. Хто як обзивається, то так і називається. І це не случайно, це не просто дитяча поговорочка і шутка. От, смисл дуже глибокий в цьому, психологічний. Ми завжди в другому людині бачимо свої собственні качества. 7 років тому ми із жахом обговорювали лише одну тему – що буде з Кримом. У березні 2014-го ми втрачали півострів. І відтоді не вщухають дискусії, чи можна було зберегти Крим. Що було б, якби керівництво країни було рішучішим? Наш Ігор Левенок зустрівся з людьми, на очах яких відбувалася анексія. Ексклюзивно для подробиць тижня. Вони погодилися розказати, хто відправляв у Крим 3000 десантників і чому літаки розвернули назад. Років без Криму. Які висновки і які кроки має зробити Україна? Буде одним з перших спільних рішень. Це одне з останніх засідань РНБО. Рада нацбезпеки та оборони ухвалює стратегію деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим. Навряд чи цей документ суттєво прискорить повернення півострова. Але чіткий курс усе ж посилює наші позиції. Чому Україна не змогла зберегти Крим? Чи був шанс зупинити анексію? Які сценарії розробляли наші військові тоді, у 2014-му? Про це ексклюзивно нам розповів генерал Віктор Назаров. На той час перший заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України. Збройні сили, вони були обмежено готові,
А з точки зору бойових спроможностей, оперативних спроможностей, могли виконувати завдання по локалізації, стримуванню і ліквідації збройного конфлікту в одному якомусь регіоні. Ну, але ж окремі політики зараз говорять, що армія була на той момент настільки деморалізована, її, будемо говорити так, чисельний показник був настільки низький, що ми могли, власне, протиставити агресору? Дивіться. По-перше, як на мене, це от багато років в армії прослужив, 40 років, з них 20 років, навіть більше, в Україні, 27 років. І це звучить образливо. У ніч проти 27 лютого 2014-го в Сімферополі кілька десятків зелених чоловічків, озброєних людей у військовій формі без розпізнавальних знаків, захопили будівлі кримського парламенту та уряду і підняли над ними російські триколори. Утім, українські силовики жодних активних дій тоді не вчинили, лише оточили захоплені будівлі. Біля них почали збиратися проросійські мітинги. Криму прибув начальник генштабу Юрій Ільїн із групою офіцерів вищого командного складу. Серед них був і Віктор Назаров. У мене було яке враження, що він одразу дасть якісь директивні вказівки. От. І прийме рішення, і ми підпишемо якусь там директиву. Це все на місці. Нічого, ніяких команд, ніяких директив. Давайте не будемо провокувати, давайте ми з ними поспілкуємося. Відсутність реакції на захоплення урядових будівель півострова ще більше спонукала проросійські сили до дій. У закритому режимі під контролем озброєних людей кримські депутати оголошують референдум про приєднання до Росії. На півострові відбувається переміщення військової техніки без номерів та знаків. А люди у формі російського зразка починають блокувати українські військові частини. Плани у нас є і були і тоді. І така ситуація, от як в Криму, вона, до речі, була передбачена. Але будь-який план, він нічого не вартий, якщо він тактично не буде реалізований. От. Це ще Роміль казав. А щоб він був реалізований, цей тактичний план, то хтось має що поставити завдання, щоб війська почали діяти. Утім, нова українська влада лише формується. Начальник генштабу Ільїн та командувач ВМС Денис Березовський стали зрадниками. Чинити силовий опір окупантам ніхто не наважувався. І коли сьогодні знаходяться провокатори, які вилають про проведення військового втручання, про створення військового конфлікту, я хочу їм сказати, саме цього домагається Російська Федерація. Тим часом Федерація в Криму діяла дедалі рішучіше. Українські частини штурмують ще до проведення так званого референдуму. Свої злочини окупанти намагаються приховати. Атаки часто відбуваються вночі. Ці кадри зафільмувала знімальна група «Подробиць», яка теж зазнала нападу. Учасником цього інциденту був наш оператор Павло Лисенко. Когда мы приехали, мы увидели, да, самый классический захват. На территории воинской части уже были военные люди с оружием, в российской форме. Все было классически. Ворота подпирал Урал военные, опять же, без знаков. Что снимаем? Не снимаем. Что снимаем? Сирень, покажи командир, а? Я тебе покажу на своем месте. Удар був один, но такої сили, що у мене челюсть плохо закривалася. Одне за одним військові частини, стратегічні об'єкти, армійське майно та зброя потрапляють до рук ворога. Дорогоцінний час на організацію оборони українського Криму втрачено. Чому так сталося і чи були інші варіанти? Генеральний штаб допрацював декілька варіантів. Взяти під контроль об'єкти важливі, не здавати аеродроми, посилювати груповання, не дати можливість тим самим росіянам розповсюджуватися, блокувати їхні райони, чинити опір, в тому числі збройний опір. Найбільш мобілізована і лояльна до України група в Криму – кримські татари. Ескендер Барієв – член Меджлісу, організатор та учасник проукраїнських мітингів. Было такое, когда крымско-татарские активисты предлагали, чтобы в части в украинские запустили молодежь, вооружили, и молодежь вместе с солдатами могла бы выступить для того, чтобы увеличить контингент украинский. И он мог бы запросто увеличиться из 20-тысячного контингента, который был на тот момент, как минимум до 40, до 50 тысяч. Слава Україні! Героям слава!
Реально мы приезжали, я лично, приезжали в Киев. Мы говорили о том, что наша крымско-татарская молодежь готова оказывать содействие Украине, но для того, чтобы это была системная, целенаправленная работа, где должны быть четко поставлены задачи. Утім, жодних конкретних завдань та директив від українських силовиків кримські татари не отримали. Натомість у столиці, в самому генеральному штабі, відбуваються цікаві події. Армія починає силову операцію зі звільнення Криму. І були призначені підрозділи високомобільних десантних військ, які повинні бути на них завантажені. От. І директивні документи були відіслані до всіх видів Збройних сил. От. І по підготовці літаків, і Іли, і Ан-26, і 30, і вертольоти армійської авіації. І все це передбачалося для того, щоб ми взяли під контроль перешійки, щоб ми взяли під контроль аеропорти і всі об'єкти, які, значить, є критичними. Яку чисельність військ мали туди переправити? Батальйонні групи десь по 500 людей, тобто 3 тисячі, фактично, виходить, це перший ешелон. Плюс треба ж рахувати сили ті, які були безпосередньо в Криму, і це загалом було б до 10 тисяч. Мови не йде про те, щоб ми повністю взяли під контроль весь Крим. Навряд чи ми цю задачу виконали, тим більше в такий короткий термін. От. А якби ми її виконали хоча б частково, то ситуація, напевно, була далі розгорталася би зовсім іншим. Але трохи відхилилися ми від теми літаків. Їх розвернули вже в повітрі? Так. Да. Я не знаю, чому так трапилося, це вже було пізно ввечері. Нас викликали до начальника штабу, ми прибули. І він каже, говорить, а чого літаки це в повітрі? А у нас же директива з собою була, там, ці карти, все. Він якось так засумнівався, каже, ну, це хіба я підписував, це може щось там ми помилилися там. Ну і каже, давайте, мов, в зворотньому напрямку. Ну, ми такі були здивовані, це взагалі, ну як так? Ну, напевно, щось відбулося. Очевидцем тих драматичних подій, які так стрімко розгорталися в Криму, довелося бути і мені. Там найчастіше від українських військових я чув одне коротке запитання. Що відбувається? Ніколи не забуду, як о 5-й ранку мені зателефонували морські піхотинці із Феодосії, аби повідомити, що їхню військову частину штурмують так звані «зелені чоловічки». Чинити опір загарбникам хлопцям було нічим. Зброя була зачинена, та й наказу на її застосування в них не було. Це сталося 24 березня 2014-го. Вони до останнього чекали рішучих директив із цих кабінетів, утім так їх і не дочекалися. А за кілька місяців почалася війна на Донбасі, і Крим став уроком. За нього потрібно боротися і тоді, і зараз. Бо за нерішучість доведеться платити територіями, ресурсами і життями. Я вважаю, що якби ми чинили опір, збройний опір в Криму, то навряд чи би події на Донбасі набули б такого незворотнього характеру. Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. І ось що у нас далі. Крихітка на мільйон лайків. Як кілька фото восьмирічної дівчинки зійняли недитячий скандал. І хто втягнув дитину в пікантний бізнес для дорослих? «Спіймай мене, якщо зможеш». Як карантин спровокував хвилю квартирних крадіжок і розв'язав руки злодіям, та як вберегти своє житло. Без вакцини на вихід. Що таке паспорти імунізації і чому, щоб виїхати за кордон, необхідно буде отримувати візу в лікаря? Війна за шафран. Хто полює в українських горах на найдорожчу приправу в світі? І чому крокус може стати карпатською червоною рутою? Хайпанули на мільйон лайків та одну кримінальну справу. Один із найгучніших скандалів цього тижня – це історія восьмирічної блогерки, моделі та зірки інтернету Мілани. Її мама виставила в соцмережах дочки дуже сумнівні фото та відео. На них дитина з яскравим макіяжем та у звабливих позах. Більше того, ще й крутить романи з 13-річним хлопцем. Діти цілуються та чуттєво обіймаються. Жах. Таким був вердикт більшості інтернет-користувачів. Порнографія та продукт для педофілів – так вважають і поліція, і дитячий омбудсмен. А що говорить мама Мілани? Навіщо батьки перетворюють своїх дітей на віртуальних зірок? Галина Якушко нам все розкаже. Дорослі ігри із власними дітьми. Дитка хоче бум-бум. Для чого батьки випробовують дітей популярністю заради марнославства чи монетизації?
Скільки заробляють діти-блогери та малі зірки Ютубу? І чим закінчиться гучний скандал із крихіткою на мільйон лайків Міланою Маханець? Вона ж не від Шевченка розповідала. Це абсолютно не мій сценарій. Та з цим сценарієм зараз розбирається і кіберполіція, і журналісти, аби збагнути, що це – дитяча порнографія чи смілива творчість мами заради хайпу. Півмільйона підписників в Інстаграмі і майже 7 мільйонів у дитячій мережі лайки. Постійні зйомки в рекламі одягу та іграшок. Восьмирічна Мілана за 3 роки стала популярною блогеркою. І все б нічого, якби дорослим не захотілося ще більшої слави. У них є аудиторія, яка зараз заінтересована в таких дитячих відносинах. І мама Мілани Дарина почала викладати численні відео та фото, на яких дівчинка з дорослим яскравим макіяжем у невластивих для її віку позах та одязі, а віднедавна ще й крутить любов на публіку з 13-річним хлопцем. На фото діти чуттєво цілуються, обіймаються, сковують себе ланцюгами і сплять разом. У соцмережах здійнялася хвиля обурення. Я в 8 років літачки з вікна запускав. В її віці мріяв стати космонавтом. Жах. Бідна дитина виросте із зламаною психікою. Куди дивиться закон? Люди закликали маму схаменутися, а кіберполіцію та омбудсмена взятися за дитячі, не дитячі фото. Відреагував і Микола Кулева. Можна не ходити до школи, нічого не вивчати, просто цілуватися з хлопцем, який майже вдвічі старше тебе, обійматися, показувати сексуальні певні пози, і в тебе будуть мільйони лайків. Відреагувала і поліція, там відкрили кримінальне провадження за виготовлення збут та розповсюдження порнографії, бо за законом дитяча порнографія – це будь-яке зображення дитини в реальній чи змодельованій сексуальній поведінці. У дитини ми бачимо викривлене сприйняття дитинства. Вона знімається в зйомках і в образі не 8-річної дівчинки, а в образах дорослої звабливої жінки. Також ми бачимо, що дитина отримує підкріплення, увагу і любов і схвалення матері її дій. А от зараз для кадру ти от сексуальній цій позі маєш його обійняти, ти маєш його поцілувати. На допити викликають і батьків хлопця, і маму Мілани, і її тата. Хоча той із сім'єю не живе і каже, що й гадки не мав про блогерську кар'єру дочки. Про все це і про позицію мами дівчинки я розповім трохи згодом. А поки про те, навіщо батьки роблять із своїх дітей інтернет-зірок. Записка. Відповідей може бути багато. Це і власне марнославство, і нереалізованість, і амбіції, та головне – це гроші. На своїх ютуб-каналах малі розпаковують іграшки, проводять експерименти, бавляться з тваринами і отримують за це мільйони доларів. Приміром, ось цей хлопець із Америки за рік заробив 26 мільйонів зелених. А відео цієї дівчинки виходить 7 мовами, і на рік вона має 18 мільйонів. А режисерами дитячих блогів є дорослі. Що більше підписників і хайпу, то більше реклами можна продати і заробити. Для чого ви ці шоколадки купили? Про хайп. Що таке хайп? Ці малолітні хлопці вже знають. Це те, що дає підписників. Вони люб'язно погодились показати нам, де мешкає зірка інстаграму Мілана. У містечку Ірпінь поряд із Києвом матусі нічого не знають про дівчинку, а от для дітей вона – знаменитість. Просто їм подарити і зняти це на камеру. І ще чуть-чуть підняти їх всіх. Скільки вам років, що вам ків треба піднімати? 11-12. Ага. А для чого вам актив? Підписчики. Із цокольного приміщення будинку з вікна визирає дівчинка. Вона і є тією блогеркою, яка наробила стільки галасу в інтернеті. Що думає її мама про ситуацію, яка склалася? Ні, дівчино, посиди секундочку. Мама Мілани Дарина просить дочку посидіти з нами для інтерв'ю. Каже, у дитини хист. Ніхто не змушує її знімати відео. Багато чого вона вигадує сама. Жінка допомагає, мовляв, лише технічно. Помочь їй з яким-то освещенням, помочь їй где-то підтримати телефон, где-то зняти, коли вона щось в движенні, тобто там, де вона не може сама себе знімати. Це абсолютно не мій сценарій, це абсолютно дитяче движення. Мені вже чуть-чуть непривично, тому що у мене нет аккаунта в Реді, я така, а це блокнотик для сігничок. Каже, ідею скувати ланцюгом Мілану та хлопчика підкинули підписники. Мовляв, зараз популярно створювати умовні пари в мережі. Це називають «зашипитись».
Вот это шип-шип, да, мальчик-девочка. Мы просили аудиторию, какой челлендж провести. Аудитория ответила именно в наручниках. Наручники мы не стали одевать, ну, потому что это, ну, перебор. Мы одели цепочку к шее мальчика, просто им на ручки. И то мы одевали не на 24 часа, а только во время там снятия каких-то моментов, там сторі снять. У тому, що її восьмирічна дитина цілується з підлітком, нічого страшного не вбачає. Каже, це все постановка. Насправді ж вони ніколи не ночували вдвох, завжди лише з батьками. Им вместе комфортно. Ребенок мой чуть-чуть тоже взрослее своего 8-летнего возраста в плане общения, потому что она с сверстниками вообще категорически не общается. Есть такие стандарты, в которые общество нас загоняет, что ты должен вот это, ты должен вот это, ты должен вот это. Есть развитие человека, и оно все-таки индивидуальное. И каждый человек должен быть индивидуальностью. Я не хочу, чтобы моего ребенка загоняли в формат стада. Та все ж, суспільні стандарти не завжди погано. І дарма батьки цього не розуміють. Це вже кажуть психологи. Гра в кохання та ще й з дорослими атрибутами сильно б'є по психіці дитини, спотворює її розуміння моралі та соціальних норм. Для ребенка 8 лет встречаться – это ходить за руку и есть вместе мороженое. Для мальчика в 13 лет встречаться – у него уже другой контекст, в котором хочется идти дальше. А тут рядом находится социум, родители, в частности мама, которая создает эту атмосферу и говорит: «Все окей, я не против, нормально, наоборот, мы от этого получим много лайков». От тільки проблема в тому, що більшість підписників, які ставлять мільйони лайків, зовсім не діти. Інша аудиторія, більш небезпечна, це педофіли, які саме шукають такий контент. І проблема педофілії геть не віртуальна, а реальна. За словами Уповноваженого з прав дитини, від сексуального насильства страждає кожна п'ята дитина. А за даними міжнародних організацій, Україна зараз у трійці лідерів країн-виробників дитячого порно. Ребенок, который выставляет фотографии свои с ярким мейкапом, с вульгарной одеждой, однозначно является мишенью, потому что отследить ребенка, где он живет, куда он ходит сам, как он передвигается, очень легко. Це Оксана Собченко, власниця дитячої модельної агенції, куди, до речі, ходила й Мілана. Через свою професію вона бачить багато юних зірок і їхніх амбітних та корисливих батьків, які ламають психіку дітей. Пора вводити цей предмет, где детей учат кибербезопасности, да, где фильтруют государство блогеров, которые ведут себя неадекватно, особенно взрослых. Чи усвідомлювала Дарина Маханець усі наслідки, виставляючи такі фото та відео дочки? І чи є вони порнографією? Із цим буде розбиратись поліція. Та головне, щоб хайпові батьки зрозуміли свою відповідальність, якщо не перед чужими, то хоча б перед своїми дітьми. Они всегда со мной, Паша всегда тоже со своими родителями, Мила всегда 24 на 7 со мной. Если они могут отойти максимум куда-нибудь в магазин, то они это делают на видеосвязи. Все, мне всегда... Она вышла к ребятам вот в коридор. Галина Якушко, Дмитро Курченко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Яке юридичне закінчення може мати ця та подібні неоднозначні історії? І наскільки тонка межа між вихвалянням своєї дитини та бізнесом на ній? В цьому нам допоможе розібратися один з найкращих юристів-кримінологів країни – Анна Маляр. Пані Анно, я вас вітаю. Добрий вечір. Давайте, розумієте, готуючи цей матеріал, ми зрозуміли, що маємо справу не з поодинокою історією. Якщо перешерстити певні сайти в інтернеті або у соціальних додатках, так, ну це... грубо кажучи, справжній педофільський рай. Давайте роз'яснимо тим батькам, які вчаться або навчилися монетизувати своїх дітей. В які ігри вони і з ким грають? По-перше, вони повинні розуміти, що ці фото дивляться люди з певними відхиленнями педофільними. Друге, ці фото просто в них поцупити можуть, ну так і роблять. І викладають їх в закритих групах для збочинців. На цих фото заробляють не тільки такі батьки, але є і приховані різні мережі для людей різних вподобань, де також іде ще заробіток на цих дітях. І там вже на цих дітей дивляться не їхні однолітки, а ті, хто дійсно можуть відстежувати дитину, ті, хто можуть навіть продати дитину дуже дорого і відстежувати її, щоб викрасти і за ці гроші потім віддати. І батьки просто не розуміють, на яку небезпеку вони наражають
вбивають власну дитину. А відстежити дитину дуже просто. От мама говорить, що вони відпускають у магазин, але вона на відеозв'язку. Хвилиночку, відеозв'язок не зупиняє людей, які, скажімо, закриють своє обличчя, їх і ніхто і не знайде, навіть якщо це буде відеофіксація того, що вони це робили. Ну і ще важливий момент, що батьки завдають шкоду своїм дітям, тому що є поняття нормального статевого розвитку, коли в кожному віці дитина отримує певне уявлення про статеві відносини. І отут, звісно, завдається шкода цьому. Тобто батьки, по суті, калічать своїх дітей в моральному сенсі. Ну, щодо збоченців, я не буду розказувати як, але у підтвердження ваших слів, якщо батьки думають, що інтернет їх приховує, вони помиляються. Ми знайшли цю сім'ю буквально за однією фотографією в інтернеті і за 100 гривень, які ми дали дітям, що бігали поруч на жвачки, і вони нам знайшли цю адресу. Розумієте, як це насправді просто. Конкретно цій мамі, що може загрожувати? Як ви вважаєте, ви в одному з своїх постів у Фейсбуці написали про те, що справа проти неї може розвалитися. Чому? Я вважаю, що поліція дуже м'яко кваліфікувала її дії лише за статтею 301, це створення і поширення порнографічного контенту. Ця стаття дійсно така хитка, її довести дуже складно, тому що обвинувачення залежить від того, що покаже експертиза. Якщо експерт скаже, що тут була дитяча порнографія, значить буде відповідальність. Якщо він не підтвердить це, а таке може бути, тому що дитина одягнена на цих фотографіях, тоді взагалі розвалюється справа. Тому я вважаю, що тут є ще один ознаки, да, ще одного злочиня – це розбещення неповнолітніх. У нас дійсно, я передивила сьогодні судову практику, у нас за 20-й рік близько 60 вироків по розбещенню малолітніх, і дійсно таких випадків ще немає. Тобто зазвичай це такі дуже зрозумілі дії, там роздягають дитину, роздягається дорослий, там щось вимагають, та, з неї сексуальне насильство якесь. Тут дійсно потрібно працювати більш ретельно, щоб довести цей злочин. Але розбещення може бути не тільки фізичне, але й інтелектуальне. Я вважаю, що саме ознаки цього злочину тут є. І розбещення може бути моральним. Ми так само бачимо ознаки, тому хай поліція доводить. Крім того, я вважаю, що тут є ще й ознаки адміністративного правопорушення, бо мама все-таки, на мій погляд, не виконує свої батьківські обов'язки належним чином. Сімейний кодекс зобов'язує батьків забезпечувати моральний розвиток дітей, здоров'я дітей. Я не впевнена, що тут були дотримані ці обов'язки. Ну, а взагалі у нас достатньо законодавчої бази в країні, аби карати за експлуатацію дітей? Коротко, якщо можна. Якщо ми говоримо про сексуальну експлуатацію, там поширення порновідео, порнофото, так, законодавство більш-менш досконале. Так, його оновлювали в 2019 році. Якщо ми говоримо, в принципі, про експлуатацію, бо сьогодні цей виклик є в соціальних мережах. Дитина працює в цієї мами, фактично. Діти працюють як дорослі. От ця дівчинка, зокрема, не відвідує школу, і мама сама сказала в інтерв'ю, що це тому, що вона просто не встигає, вона вчиться дистанційно. Тому якщо вона експлуатує дитину, то тут вже навіть немає значення, є там порно, фото і відео, чи немає, це вже експлуатація, яка заборонена сімейним кодексом. Але отут законодавство наше не готове. І яким чином притягати батьків за відповідальність за це, невідомо. Ще одну тему попрошу вас прокоментувати, але перед тим мені потрібно трошки налякати наших глядачів-водіїв. 15 діб арешту, штраф у розмірі 51 тисяча гривень, позбавлення прав на 10 років. Цього тижня в Україні запрацювали нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Відтепер п'яницям за кермом доведеться заплатити мінімум 17 тисяч гривень і віддати права на рік. Алкорецидивістів, які попадуться за рік у друге, покарають уже на 34 тисячі гривень, або ж заарештують на 10 діб. Третя п'янка за кермом, і авто конфіскують, і про права доведеться забути на довгих 10 років, і заплатити 51 тисячу гривень штрафу. Якщо ж водій під градусом скоїв смертельну ДТП, може сісти на 10 років. Значно суворіше тепер каратимуть любителів кататись із вітерцем, не пристібатись за кермом і тікати з місця ДТП. Узялися і за тих, хто любить їздити смугою для громадського транспорту. Відтепер це порушення фіксуватимуть на відео. Першу таку камеру, до речі, вже встановили у Києві. Пані Анно, ви одна із перших помітили помилки в змінах до Кримінального кодексу, і, зокрема, щодо відповідальності нетверезих водіїв. Що там не так? Ну,
ключове – це зрозуміти, за те, що водій в нетверезому стані за кермом, настає адміністративна відповідальність чи кримінальна? От оскільки депутати хотіли якнайкраще, вони хотіли криміналізувати це діяння, то це робили декілька разів. Та, і попередній парламент, і цей парламент. І зрештою, через цю плутанину і помилковість був період, коли утворилося спочатку дві статті з однаковим номером, потім утворилося дві статті в різних кодексах, в адміністративному і кримінальному, які встановлюють відповідальність за одне і те ж діяння. І дійсно, юридична громадськість била на сполох, тому що не зрозуміло, як суди повинні керуватися цими нормами. Але що є на сьогодні? На сьогодні є адміністративна відповідальність, її повернули, якщо водій знаходиться у нетверезому стані за кермом, але якщо його діями завдані середньої тяжкості тілесні ушкодження, тяжкі і смерть, тоді вже настає кримінальна відповідальність. Натомість в кримінальному кодексі все ж таки залишилась така недосконалість, тому що є стаття 286, це просто порушення правил дорожнього руху, вона охоплює по своїй суті і водіння автомобіля в нетверезому стані. Тому такі класні адвокати можуть перекваліфікувати, да, професійні. Да. І для цього бажано технічно все-таки об'єднати ці дві статті в одну, для того, щоб повноцінно вже можна було карати тих людей, які сідають п'яні за кермо і завдають шкоду іншим людям. А ви не вважаєте, що така колізія могла виникнути не випадково? Адже ця лазівка, про яку ви щойно розповіли, вона дуже вигідна багатьом в нашій країні. У нас люблять сісти на підпиток багатії та можновладці. Чи все ж таки йдеться про банальний непрофесіоналізм? А це технічні помилки, це бажання всіх парламентів відповісти на суспільний запит, встановити все-таки кримінальну відповідальність за водіння авто в нетверезому стані. І це таке, знаєте, бажання бути зрозумілими людям, бо ці статті всі розуміють. Тобто поспіх у погоні за рейтингами. Але те, що це могли скористатися і люди, яким вигідно, так завжди буває. Знаходяться в цих помилок і вигоди набувачі. А тут ми побачимо, як швидко приберуть цю колізію. Це, напевно, і буде відповіддю на це питання. Випадковість це чи не випадковість. Дякую вам за те, що все так докладно нам роз'яснили і доступно. Юрист-кримінолог Анна Маляр відповідала на мої питання. Ми з вами продовжимо кримінальну тему. В Україні зараз справжній бум на квартирні крадіжки. Щомісяця лише у столиці грабують до 2 тисяч квартир. Поліція часто бездіє. До того ж, ще пандемія злодіям спрощує життя. Їм же ж тепер, аби не виділятися, достатньо бути як усі – у масці та рукавичках. Наша Ірина Баглай розповість про найбільш поширені схеми квартирних злодіїв, а ще історію киянки, яка стала сама собі Шерлоком Холмсом і вивела поліцію на крадія, який обчистив її квартиру. Та тільки злодій цей чомусь і досі на волі. Чому? Дивіться далі. Мій дім, моя фортеця. А ви в цьому впевнені? Замків, яких неможливо відкрити, нет в природі. Закрита територія, охоронці і консьєрж на вході, домофон, яким оснащений під'їзд. Ілюзія безпеки, яку грабіжники давно розбили на друзки. Ми маємо такі случаї, коли банформування поселялося в жилому комплексі в предновогодні праздники. А маски і рукавички на незнайомцях, карантинні аксесуари, які ні в кого не викликають питань. І крадіям це на руку. У мене немає що брати, тож і злодіїв не варто боятися. Хибне заспокійливе. Парфуми навіть так. Відкриті і закриті забрали всі, які були. Лише у столиці щомісяця обносять по 2 тисячі квартир, а розслідують менше, ніж половину таких крадіжок. Ще менше справ мають щасливий фінал. Чому? Просто цих людей покривають. Юля – одна з тих, кого обікрали за класикою. Дівчина поїхала на свята до іншого міста і не здогадувалась, що злочинці уже кілька днів стежать за її квартирою. Вночі ходили з п'ятниці, вони почали приходити і ставили мітки в дверях квартири, там під ковриком. Розгледіти ці мітки сторонньому нереально. Силіконові під вхідним килимком. Це злодійська система знаків. Саме по них крадії вираховують, чи є ви вдома. Повернувшись із відпочинку, Юлія побачила в оселі цілковитий безлад. Винесли все, що могли. Прикраси забрали і, звичайно, було ще й з біжутерії багато чого, то вони не розбиралися, забрали все. Юля не слідчий та виявила неабиякий талант детектива. Вона самотужки встановила і час крадіжки – 4 година ранку, коли сон найміцніший. І особу злодія. Ось він. Він знімав квартиру подобово, він залишав свій паспорт. Як виявилось, потім паспорт був підробним.
Але вдалося з'ясувати людину, яка здавала квартиру йому, вона надала контакти ріелтора, який здавав потім наступну йому квартиру, і дізналися, що він на Дніпровській набережні зняв квартиру. Оренда житла подобово. Теж стандартна злодійська схема, каже експерт з охорони Дмитро Стрижов. Це дозволяє крадіям працювати з комфортом. Понимаю, що люди уїжджають на новогодні праздники на мінімум 4 дні, максимум там 10-15 днів. Ставили метки, через 3 дні проходили, там, де метки не зняті, значить людей не було. І не спеша переривали всю квартиру, сортували награблене, переносили в ту квартиру, де їх не було місця, називаємо так, відстоя. Спокійно возили це імущество. Громадянин Грузії з литовським паспортом. Правоохоронці затримали його за встановленою Юлією адресою. При ньому були і прикраси дівчини, і її банківська картка. Взагалі, це неопровержимое доказательство. Здавалося б, справа розкрита. Проте за ґратами злодій був недовго. Затримали там на 3 доби. На 3-ю добу суд вирішив відпустити його під заставу в 180 тисяч гривень. За свободу заплатив на місці готівкою. І от уже більше ніж півроку тривають суди. Обвинувачений гуляє. Він продовжує ходити на волі. Він, от, як виявилось, грабує далі квартири. Він ходить нормально в суд і говорить, що це не я. А це кадри ще одного пограбування. Будинок інший, та герой, схоже, той самий. Поки тривають суди, за словами постраждалих, той самий чоловік обчистив уже цю і сусідню квартири. Нові потерпілі познайомилися з Юлією в соцмережах і виявили почерк злочину ідентичний. Оренда квартири, мітки і хода крадія, яку не приховає жодна маска. Однак у поліції постраждалим, як і Юлі, радять не сподіватися на повернення речей. Це повна бездіяльність поліції. Навіть при тих доказах, які ми зібрали ми, все потрібно було просити. Навіть по тій адресі, що я надавала, Дніпровська набережна, 19В, вони навіть не здійснювали обшук. Та найбільше постраждало обурює, що спільника злодія ніхто і не шукає. Навіть от є обличчя напарника, він без маски був засняти, але навіть його ніхто в розшук не оголосив. Вор, він має сидіти в тюрмі. Чому ж злодій не сидить? Ми хотіли запитати у правоохоронців, та в поліції відповіли: ваш запит опрацьовують, чекайте. Хоча невтішну статистику розкриття квартирних крадіжок важко обґрунтувати, бо найбільш перспективний в розкритті – це квартирний краж. Безслідно зловмисники не зникають, і за нинішніх технологій знайти злочинця можна. Ідеального злочину, де би взагалі не було слідів, практично не існує. Дуже часто це самоорганізовані групи, які займаються тільки конкретною територією, і правоохоронці дуже добре знають, хто промишляє на тій чи іншій території. Тоді просто цих людей покривають. Та навіть спіймані на гарячому злочинці мають шанс вийти із зали суду вільною людиною. На сьогоднішній день дуже багато уголовних діл валиться, в тому числі і в судах, не по каким-то об'єктивним признакам, а по процесуальним проєхам, по ошибкам. 3-5 років і строки сплили. Дуже часто органи національної поліції затягують розслідування цих справ і фактично тим самим, коли там крадіжки невеличкі, тим самим роблять все можливе для того, щоб особи уникнули відповідальності. А ще потерпілим від рук злочинців треба буде довести, що вони потерпілі і що вкрадені цінності справді їхні. Дуже велика кількість людей ці чеки не зберігаються, і таким чином навіть довести матеріальну шкоду вкрай важко. Якщо у вас там є якісь там прикраси, то бажано зараз у нас це не питання сфотографувати хоча б на мобільний телефон, десь себе зберегти. Окрім чималих матеріальних витрат, наша героїня зазнала ще й психологічної травми – відчуття незахищеності. Я поставила відеокамеру біля квартири, яка спрацьовує на рух і присилає повідомлення в телефон, якщо хтось знаходиться біля квартири. Більше ніж половина клієнтів охоронних фірм – це саме потерпілі від рук крадіїв та їхні близькі. Бо навчені гірким досвідом, вони розуміють – жоден замок не врятує від злодія. Визовіть службу, яка розкриває замки, якщо ви потеряли ключі. І ви узнаєте, як швидко відкривається ваша двері. Немає жодних дверей, які не можна було б таємно відчинити. Застрахуватися від пограбування неможливо, але хоча б роззброїти крадія – реально. Злочинець не наважиться взламувати двері, по яких видно. Вони під охороною, і через відеодомофон за ним може спостерігати ймовірна жертва. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал Інтер. Знахабніли у нас і квіткові крадії. Таке враження, що червона книга не для них писана. Щороку в Україні зривають десятки мільйонів первоцвітів. Проліски, шафран, сонтрава,
ще не так давно вважалися звичайними весняними квітами, поки не стали комерційним об'єктом полювання. Тож нині вони – рідкісний вид, який зникає, а збір і продаж цих рослин карається штрафом від 500 до 4 тисяч гривень. Причому відповісти повинні і продавець, і покупець. Та попри рейди поліції і екологів, щороку цих квітів у нас дедалі менше. Квіткові браконьєри настільки дихають вільно, що виходять на полювання навіть у заповідні дендропарки. На Закарпатті лісники вже кілька тижнів пильнують червонокнижний шафран, який розцвів тут наприкінці лютого. Це надзвичайно рідкісна квітка, а один з її різновидів – ще й найелітніша та найдорожча приправа у світі. 100 грамів коштує майже $1000. Наша Мар'яна Мартин на власні очі побачила, де росте українська квітка-мільйонер, і навіть спробувала її на смак. На нього полюють усі. І браконьєри. Я прийду вечором та нару. І любителі фото та селфі. Тому ми стараємося, ми там ні топтати, ні сривати, тобто фотографувати. І кулінари. Чи набагато краще, смачний. Шафран або крокуси – це і червонокнижні квіти, і найдорожча у світі приправа. Усе залежить від різновиду. І все це є тут, в українському шафрановому Закарпатті. То з чим їдять і як заробляють на спеції? Як же смакує одна з найдорожчих приправ у світі? Знайомтесь, це Наталія. Привіт. І сьогодні вона частуватиме нас смаколиками із шафраном. Наталю, що готуватимемо? Сьогодні ми приготуємо дуже смачний рис по-перський з нитками шафрану. Поїхали! Рис, курятина, родзинки, цедра, спеції, горіхи, перець. А ось і бульйон із шафраном. Його Наталія підготувала заздалегідь. Береться до справи. Всипаємо олію, всипаємо цибулю підсмажити. І далі додаємо наші інгредієнти, які будуть підсмажуватись. Тихенько середньому вогні, воно томиться. До тушкованих овочів із родзинками та м'ясом Наталія додає спеції. І, звісно, нашого головного героя – дрібку шафрану. Поки рис готується, у господині є час перепочити. Енергії та сил додає та сама приправа. Тут у нас шафранова вода. Ми її вживаємо щоденно. Вона зранку повноцінно компенсує чашку кави. Про шафран писали ще стародавні єгиптяни на папірусах і згадували в Біблії юдеї. З неї готували настоянки, виробляли креми, ліки і фарбу. А ще шафран називають червоним золотом, бо це одна з найелітніших приправ у світі. Лише 1 грам цієї спеції коштує майже 200 гривень. І я розкажу чому. Здавна Іран та Іспанія є лідерами світового виробництва шафрану, а це шафранові поля у Греції. Під час економічної кризи 2009-го вони врятували тисячі людей від безробіття. Коли народилася моя друга дитина, я брала її з собою в поле, загортала в ковдру, вкладала спати, а сама разом із чоловіком йшла збирати квіти. Щоб ви могли додати до своєї страви 1 грам спеції, спершу потрібно виростити 150 квіток крокусу. У кожній із них є лише 3 червоних і тонких, наче нитка, вусики. Їх збирають вручну і висушують. Тому шафран такий дорогий. А на цьому полі росте шафран посівний. Так, квітів тут наразі немає, бо пік цвітіння цього підвиду крокусів буде приблизно через півроку. Майже 2 роки тому невелике шафранове поле першим на Закарпатті вирішив засіяти батько Наталії, пан Андрій. Ми закупили спочатку 400 кілограм, посадили біля хати, воно розрослося, викопали цибульки літом і вже в прошлому році літом засадили сюди. У догляді крокус невибагливий. От тут одна цибулинка посадилася, тут друга. І зараз з неї, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, майже 8 цибульок вже буде з одної цибульки. Та найбільше роботи припадає на жовтень, бо саме в цей час шафран посівний цвіте. Тоді мазюти на поле виходять усією сім'єю, аби обірвати цвіт. Роботи щонайменше на 2 тижні. Це відео Андрій відзняв минулої осені.
Із зібраних квітів зривають рильця. Усе вручну. Зате праця приносить непогані гроші. Та й на столі завжди є запашні страви. Пані Наталія частує мене пирогом із шафраном. Ось так він виглядає в розрізі. Да, пригощайтесь, спробуйте. Смак і справді незвичний. Описати важко, та й порівняти ні з чим не можу. Супер. Шафран додає свіжості. Тим часом і наш плов готовий. На запах приходить чоловік Наталії. Що зробила сісти? Що так файно пахне? Це дуже смачний рис з шафраном. Сідай, будеш пробувати дегустувати. О, супер. Частує. Дуже незвичний смак, дуже приємний. Тепер і я знаю, як смакує шафран. І скажу вам, не дарма у світі так цінують приправу. А поки вся родина Наталія чекає осені, щоб зібрати новий урожай. За десятки кілометрів від них крокус уже розцвів. Щоправда, з цього виду крокусу спецій не роблять. Шафран Гейфеля – надзвичайно рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. В Україні її можна зустріти тільки у Карпатах, у дендропарку Березинка. Фіолетовий килим тут розкинувся аж на 20 гектарів. І сюди треба приїжджати, дивитися, насолоджуватися, дихати свіжим повітрям. Червонокнижний шафран Гейфеля відрізняється від своїх кулінарних родичів. Його пелюстки мають оригінальну форму. Латинська В-буква, бо така, якщо розпускається, там така латинська В-буква. І оригінальний колір. Крім фіолетових, часто зустрічаються і крокуси-альбіноси. Цьогоріч шафран Гейфеля прокинувся ще в лютому. Квітів так багато, що вони розрослися уже за межі дендропарку. Та все одно їх доводиться захищати від туристів. Боже, ми їх не зірвали. Де ви бачили? Та не варто плутати. Приправу виготовляють із посівного шафрану. А шафраном Гейфеля можна хіба милуватися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Ви дивитесь «Подробиці тижня». Ми продовжимо, але після реклами. Це «Подробиці тижня». Давайте продовжимо. Шлях за кордон через кабінет щеплення тепер офіційно та обов'язково. Євросоюз остаточно затвердив паспорти вакцинації, цифрові зелені сертифікати. У документі буде вся інформація: дата та місце щеплення, а ще сироватка, якою робили укол, і кількість доз, а також відомості про тест або на антитіла, або ПЦР. І дані про одужання від ковіду за останні півроку. Кожен сертифікат матиме QR-код для гарантування безпеки і достовірності, а також електронний підпис. Щодо країн, які не входять до ЄС, про відновлення подорожей для них поки що не йдеться. Хоча в Єврокомісії запевнили, це стане наступним кроком, і найлегше це буде узгодити з тими країнами, які використовують сертифіковані в ЄС вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca. Америка в облозі. У Сполучених Штатах не бачений досі потік нелегалів. Все тому, що бідні американці повірили Джо Байдену, який обіцяв відчинити для них двері та організувати амністію. Прикордонники вже не можуть впоратися. Мігранти з бідних країн Латинської Америки штурмують кордони штатів із повітря, із землі. Чому вони саме зараз поспішають потрапити в країну? Дмитро Анопченко розкаже все детально. Їх сотні – наметів на кордоні США і Мексики. Фабричні, подаровані благодійними організаціями, і саморобні, коли на старих дошках розтягнули дірявий целофан зі смітника. Маленькі, де й одному складно поміститися, і величезні – на кілька родин. З повітря вони нагадують строкати кольоровий пазл, у якому не розгледіти складові. Проблеми долі біографії. Тут немає електрики, води, навіть елементарних санітарних умов теж немає. Все в найближчих кущах. Так мігранти живуть вже четвертий тиждень і готові жити і далі, поки Америка не відчинить двері. Бо Байден обіцяв. Я коли побачив мексиканський прапор, подумав, ну все, наші проблеми от-от скінчаться. Але ми чомусь і досі через пекло проходимо. Що умови, що ставлення нелюдські. Немає слів, щоб це описати.
Влада політкоректно каже про кризу на кордоні. Критики нової команди республіканці говорять – міграційна катастрофа. Бо почувши в новинах про плани Байдена запровадити міграційну амністію, дати законний статус всім, хто на момент її оголошення буде у Штатах, десятки тисяч людей із бідних країн Латинської Америки продали останнє і дісталися сюди, на кордон. В інтерв'ю ABC, тому самому гучному, де Байден назвав Путіна вбивцею, у нього була і непроста розмова щодо мігрантів. Багато мігрантів зараз їдуть, бо кажуть, ви обіцяли покращення, але щодня стає тільки гірше. Що це? Помилка? Ну, всі ці розмови, що Байден сказав приходьте, я й таке чув, що вони їдуть, бо вважають мене хорошою людиною. Ви маєте тепер сказати, не їдьте. Так, я можу чітко заявити, не їдьте. Але пізно. Тижнями йдуть пішки, їдуть потягами і машинами. А хто може собі дозволити, навіть летить. Американські аеропорти зараз поступово повертаються до нормального життя. Ажіотажу, як бачите, ще немає. Втім, хваляться, нещодавній рекорд поставили. На всіх летовищах Америки зафіксували за один тільки день 1 мільйон пасажирів. Але експерти кажуть, кількість тих, хто прагне в'їхати, маючи візу, не порівняти із тими, хто прагне потрапити в Америку нелегально. Ті, хто колись отримав американську візу, терміново придбали квитки на літак. Кажуть різне. У справах, на лікування, в гості, але хто знає, скільки з них згодом скасують зворотній виліт. Ті, кому віза ніколи не світила, вночі переходять кордон нелегально. Керівник Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів вже попередив, треба готуватися до рекордного напливу мігрантів. Трампа преса нещодавно розривала на шматки, критикуючи за умови утримання дітей мігрантів, яких розлучали з батьками. Але зараз все ще гірше. У притулках майже 10 тисяч неповнолітніх, які самі пробралися до Штатів. Ще майже 5 тисяч малолітніх нелегалів тримають на прикордонних дільницях у камерах. Мігранти їдуть сюди з усієї Центральної Америки, Гондурас, Гватемала, Сальвадор. Тут люди з Гаїті та Нікарагуа. Ми щодня чуємо тисячі історій. Впустити всіх їх означало б паралізувати роботу міграційних центрів і витратити сотні мільйонів доларів на допомогу. Але і не впускати нова влада теж не може, бо знову відкрити Америку було однією з обіцянок демократів. Тому і вирішили відкрити кордон лише для тих, хто з дітьми, давати тимчасові дозволи на перебування у Штатах. Цю прикордонну річку матусі з малюками на руках переходили вбрід. Поруч – залізні паркани, спадок від Трампа. А цю ділянку біля води закрити просто не встигли. І якщо за Трампа їх миттєво б депортували, то за Байдена влада виділила 86 мільйонів доларів, щоб розмістити їх у готелях з усіма зручностями. Тут і пайки видадуть, і обідом нагодують, і грошей підкинуть. Вони хоча б не на кордоні. Поживуть тут певний час, потім куплять квитки і роз'їдуться Америкою. Історії цих жінок різні і часто шокуючі. Хтось біжить від насильства, хтось від злочинців, але всі за кращим життям. Я сюди приїхала, бо в нас у Гондурасі роботи геть немає. Хочеться кращого життя для дочки. Але не думайте, я працюватиму. А в нас, щоб отримати роботу, освіта потрібна, а в мене немає. І будинку немає. Тому я в Америку і поїхала. Міграційні заборони Трампа багатьох в Америці обурювали. Та зараз інша половина країни не задоволена, бо вийшло, що влада з одних крайнощів кинулася в інші. І це лише початок, бо на підході піші каравани найбідніших мігрантів, тих, у кого навіть на найдешевший автобусний квиток до Мексики не вистачило. А отже, їм і втрачати більше нема чого. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це все на сьогодні. Я дякую, що ви дивилися подробиці тижня і прощаюся до наступної неділі.